Привіт! Мене звуть Ксю, і сьогодні я розповім, як збулась одна з найзаповітніших моїх мрій. Чесно кажучи, не знаю, з чого почати, тому що пройшло майже 2 місяці, а я досі не пережила цю бурю емоцій. І почну, напевно, з того, що я вже кілька років, вже багато років, я думаю, десь з 2016-го, я є щирим прихильником гри The Last of Us, яку створила американська ігрова студія Naughty Dog. У 2016-17, точно не пам'ятаю, я випадково на Ютубі почула саундтрек до цієї гри. І з тих пір я не перестаю її слухати. Тоді в мене ще не було PlayStation, але я дивилася всі проходження на Ютубі і неодноразово. Потім почала працювати на ігровому Ютуб-каналі, і мені дісталася старенька PS4. І там вперше я сама пройшла першу частину The Last of Us, вибила там платину. Потім після релізу другої частини я пройшла другу частину, вибила там платину. І кілька років тому, 2 роки, здається, тому, я купила власну PlayStation 5 і пройшла на 2 платини, 2 частини The Last of Us знову. І мені досі цікаво в неї грати. Там зараз з'явився в другій частині такий режим No Returnal, який я граю щодня, проходжу. І мені це не набридає. Я обожнюю музику, я обожнюю сеттінг, я обожнюю персонажів. В мене є навіть деякий мерч. Це 2 артбуки від Malopus Comics, які я обожнюю. Також в мене завжди була мрія мати вініловий програвач. І до цього вінілового програвача я почала купувати улюблені платівки. І поділюся з вами своєю колекцією, яка нещодавно поповнилась новою платівкою. По-перше, це свіжий реліз. Як ви знаєте, по The Last of Us зняли серіал з Педро Паскалем в головній ролі. І загалом вся музика звідти створена на базі вже існуючого саундтреку до гри, але мені захотілося мати в колекції, по-перше, саму платівку, а по-друге, тут є декілька композицій, які не входять до ігрового саундтреку, з піснею Ніка Офермана, яка мені дуже сильно подобається, вона мене пробиває якось так на сльози. І я захотіла мати її також у себе. І вона складається із такого зеленуватого вінілу. І другий вініл прозорий. Ось так. Що само по собі, так, незвичайно, я люблю такі незвичайні вініли, тому захотілося її мати собі також в колекції. Платівка до другої частини The Last of Us, офігенний саундтрек. 2 простих чорних вініла, але тут дуже багато композицій, які я люблю, які я сама навіть навчилася грати, що мене дуже сильно радує. І я навіть думаю купити якесь банджо колись і навчитися грати на банджо для цього. Всередині арти з гри обожнюю. Наступне – це нове поповнення моєї колекції, яке я замовляла аж з доставкою зі Штатів, тому що нереально знайти. І це вініл, який слухала Еллі в другій частині The Last of Us. Crooked Steel. Я сподіваюся, що це правильно читається. Crooked Steel.
Shaken by a Low Sound. Така збірка з чисто американською музикою, яка війшла в саундтрек другої частини The Last of Us. І я її просто обожнюю. Перший диск «Простий чорний» – це студійні композиції. І другий диск, він такого кольору, якийсь напівпрозорий, змішаний, дуже красивий. Це лайв-версії цих самих пісень. І окрім того, що це саундтрек з The Last of Us, мені просто подобається ця музика, мені дуже приємно її слухати, і час від часу я її вмикаю і просто насолоджуюсь. І коли прийшла доставка зі Штатів, до речі, дуже швидко і не дуже сильно дорого, як я думала, я не могла повірити, що я тримаю це в руках. І останнє – це щось, про що я буду розповідати сьогодні, тому що я побувала на концерті Густава Сантеолалі, і я з ним поспілкувалася. І отримала його автограф. Ви мусите розуміти, що я люблю ходити на концерти. Я була на багатьох концертах відомих гуртів і виконавців. І я ніколи не мала собі на думці мати автограф, тому що для мене, в принципі, це не цікаво. Мені подобається музика. Так, було б класно там з кимось поспілкуватися, запитати про їхню творчість і так далі. Але я ніколи не стояла біля готелів, щоб зробити фото, взяти автограф там чи ще щось. Але в цьому випадку це було щось таке сакральне, що я просто не можу. Отже, звичайна платівка, яку я купила в інтернет-магазині, я просто пішла і Густаво мені залишив автограф. Але давайте я вам розкажу, як це взагалі все відбувалося, тому що це дуже цікава історія. Як все починалося? Як я вже сказала, я є сильним прихильником композиції Густаво Сантеолалі, це аргентинський композитор. Він відомий не тільки з Last of Us, він написав декілька оскароносних саундтреків до фільмів «Вавилон», «Горбата гора» і інші. Отримав за них Оскари, змагався за ці Оскари із Джоном Уільямсом. Просто, я не знаю, якщо ви дивились ці фільми, ви одразу відчуєте саме цей такий характерний звук банджо, гітари. Ви зрозумієте, що це саме музика від Густаво. І з тих пір, як я познайомилася з Last of Us, я почала слухати інші композиції Густаво, почала дивитися фільми з його саундтреками, і загалом мені просто стало цікаво його творчість. І я завжди мріяла побувати на його живому виступі, тому що я знаю, що такі були вже. Але, як ви розумієте, до України ось такі на якісь поп-виконавці доїхати майже не можуть. Коли я почула, що в цьому році, в травні, в Лондоні буде концерт Густаво Сантеолалі, я подумала, що я зроблю все, щоб туди потрапити. Як тільки я дізналася про цей концерт, я пішла на сайт, але увага, квитки вже було розкуплено. І всі мої мрії про те, що я швидко зроблю британську візу, що я туди поїду, якось там нашкребу грошей і це все реалізую, вони розбилися, тому що тупо не було квитків на сам концерт. І я настільки була розчарована, що я навіть написала організаторам, що, чому не зробити якісь більші зали для того, щоб люди могли мати можливість хоча б купити цей квиток на концерт. На що мені відповіли, нам дуже шкода, там бла-бла-бла, і я така зрозуміла, все, до побачення. Я розчарована, я нема про що говорити. Але ви не повірите, через буквально кілька тижнів мені організатори пишуть в Інстаграмі в Директ і кажуть, що якщо хочете, у нас буде концерт додатковий в Польщі. І у Вроцлаві, тобто в тому місці, де я часто бувала на той момент. Цей спектр емоцій, який відчувала в той момент, був нереальним. Я одразу пішла на сайт, купила квитки, щоб впевнитись в тому, що я нічого не пропущу, не завтикаю і так далі. Довелось перерватися, до нас прийшли гості, але хочу вже закінчити. Сподіваюся, я пам'ятаю, що там було на початку.
Отже, я апдейтнула свій квиток до такого VIP-квитка, щоб я могла взяти участь у цьому мастер-класі. І було дуже дивно, тому що цей захід загалом не дуже афішувався. І в якийсь момент я подумала, що щось, не знаю, таке відчуття, що мене заскамили чи ще щось. Але ні, пішла туди, зайшла в цю філармонію. По-перше, це прекрасна будівля, ти просто йдеш туди і просто побувати в цій будівлі – це неймовірний досвід, тому що це нова сучасна філармонія, одна з найкращих в Європі, з чудовим звуком. І просто ти заходиш, як якесь таке, знаєте, потрапляєте в майбутнє. І я прийшла туди, прийшла вчасно, буквально ще кілька хвилин посиділи, почекали самого композитора. І коли він зайшов до зали, в мене так защемило трохи серце, тому що він виглядав як такий старенький дідусь з ціпком і рухався з допомогою своєї дружини. І я чогось цього не очікувала, тому що я знала, що він старий, йому там 70+, але чогось на всіх відео я його пам'ятала як такого чувака, який там композитор, трошки віку вже має, але чогось я думала, що він молодший. І тут зайшов цей дідусь, і я мало не розплакалась, чесно кажучи. Не знаю, чогось якісь такі емоції нахлинули на мене, але потім він почав розповідати, і одразу видно, як в нього душа така прям дуже сильно молода. Він абсолютно оптимістичний, позитивний. Не знаю, розповідає з такою енергією, з таким захватом, терпляче чекає, якщо хтось погано розмовляє англійською, наприклад, з глядачів, він намагається все зрозуміти, абсолютно дуже відкрита людина, і розказував багато цікавих історій про свій досвід роботи з фільмами, написання саундтреків до фільмів, про Last of Us, звісно, про співпрацю з Нілом Дракманом, головним геймдизайнером в Last of Us. Все це проводилося англійською мовою. Був дуже крутий ведучий, який був сам в захваті від Густаво. Це було помітно, він задавав питання, йому було настільки цікаво слухати відповіді. Потім після цього була така коротка Q&A-сесія саме з глядачами, там можна було підняти руку, задати питання. І в кінці Густаво зробив сюрприз разом з своїм композитором, якого він навчає, грубо кажучи. Вони заграли пісню із Motorcycle Diaries. Я коли стояла і слухала, в мене реально по спині були мурашки. Я бачила кілька людей, у яких прям сльози на очах були. Це був неймовірний досвід. І мало того, після цього всього, що була така організована автограф-сесія, коли можна було підійти, взяти автограф, зробити фото. І я пам'ятаю, що я підійшла і дуже тупанула. Можна було сказати, що ось відео, просто знімайте на відео, що відбувається. Але я просто дала телефон, і чувак просто робив кілька фото. Але суть не в тому. Коли я підійшла до Густаво, до нього підходжу і кажу, що привіт, я з України. І він такий, о, ти з України. І починає тупо українською мовою розповідати вірш Шевченка. Звісно, дуже так незрозуміло. Спочатку навіть не зрозуміло, що це українська. Але він реально намагався українською мені зачитати цей вірш, і потім в кінці назвав мене «Серце моє». І я просто настільки була в шокі, настільки не очікувала цього, і він настільки добрий, настільки відкритий. Дивився в очі і реально слухав, що ти кажеш, не просто так підписати і відпустити, а він слухав, що ти кажеш, і йому було цікаво, і це неймовірно. Я вийшла з цього вечора просто з купою емоцій. І це одна з тих подій, які запам'ятаю на все своє життя. І то воно того вартувало, щоб туди піти. Наступний день мав бути концерт. Я знову ж таки приїхала до цієї філармонії, Народовий форум музики. І в мене були не найкращі місця, просто на балконі, перший ряд. Було прекрасно все видно. На жаль, не можна було знімати, там ходили прям такі тітоньки, які там кожен раз, як хтось дав телефон, вказували, що не можна. І тому немає якісного запису, але ви послухаєте музику, я записала так з-під поли, тому що хотіла для себе залишити ці, як мінімум, спогади. Я не знаю, як описати це відчуття, тому що як тільки перша мелодія заграла, це була з другої частини The Last of Us,
У мене аж ось, не знаю, в серці щось тьохнуло. І я бачила реакцію людей. Біля мене сидів чувак. І я бачила, що в нього також були сльози аж на очах. Це неймовірно. Якісна дуже акустика, симфонічний оркестр, Густаво. І це просто, не знаю, це був ідеальний вечір для мене. Ми його викликали 3 чи 4 рази на біс, і він, бідний, кожного разу вставав і йшов, і потім знов повертався назад і грав мелодії для нас. Не знаю, це один з найкращих вечорів в моєму житті, я його ніколи не забуду. А зараз подивіться саме ті відеоуривки, які я не знімала, якісь відео з Тіктоку, які знімали інші люди, для того, щоб вам показати загалом, що там була за атмосфера. Those three guys from different countries, yes, from different culture, they can be so powerful with the language, even in Hollywood, which is, yes, a very specific, yes, place, to be honest. Correct. And well, look at me too, in the sense that I don't belong to the Hollywood establishment in a way. You know, I don't have anything against it, but if you look at the movies that I've been involved, they're not necessarily, they don't represent the Hollywood establishment. You know, Brokeback Mountain was a movie that for 10 years nobody wanted to do it, nobody wanted to touch that subject, right? Alejandro's movies have always been, you know, controversial, you know, and you know, as you know, I mean, it's movies and cinema. It's an art form that is related to money so much. You know, you need a lot of money to make, you know, movies. And now we only make blockbusters or like exactly. Well, every single time was winning, you know. So came the Oscar time, you know, and I had a song too. The problem with the songs is that the Oscars are very, terrible with the time. You have to be certain amount of seconds. The song has to be on screen, because if not, won't qualify. So it did qualify for the Golden Globe, you know. So in the Golden Globe, I was nominated for the song and for the score. But in all the other ones, I was nominated for the score, and it was John Williams. We get to the Golden Globe, I lose again against John Williams, but I win for the song, you know, that I wrote with Bernie Taupin, you know. So I won the song, great, at least I have that. But came the moment of the Oscar, and the Oscar is such a different beast. I'd really say, you know, it's the heaviest award in every sense, because it weighs 4.5 kilos, you know, so it is heavy, right, in every sense. So that week, I was a nervous breakdown. I mean, it was, I walked in my house, and I was saying to myself, you know, and the winner is John Williams, and the winner is John Williams. I just wanted to, you know, mid-teens, when I started working on The Last of Us. And I always loved watching him play. You know, I enjoy watching other people playing, like in Bajo Fondo, you know, the band that I'm a member of. I like watching them playing FIFA, for example, you know, like if I'm watching on TV a football match. But I used to like sitting down and watching Don Juan, our son, play, right? And I always thought, man, I mean, the moment that somebody connects with the gamer in an emotional level, aside of the combat and survival and the fighting and the killing, this is it's going to be something that's going to be a revolution, you know? But that has to happen, right? And after the 2 Oscars, precisely, I was approached by different companies, some of them very big, with some big offers, big projects, that were more of the same. And I always like to say, you know, that but whatever success I have achieved has to do not only with the things that I've done, but also with the things that I didn't do, right? And I said no. I said no to those things that were very big projects, but I knew what I wanted to do. So I wait, and suddenly one day, Neil appears in the picture, and Neil tells me the story of The Last of Us, and also reaffirm that he also wanted to do that. He also wanted to connect with the gamer in an emotional level, you know? And that's how really The Last of Us was born. Your favorite word? At the risk of being obvious, it would be love. So what is your least favorite word? Fear. What turns you on creatively, spiritually, or emotionally? Life. What turns you off?
lies, hypocrisy. What is your favorite curse word? La concha de tu madre. I'm not translating. You can imagine. Has to do with mothers and genitals, you know. So. What's... Sorry. You asked me. Yeah, but you want me to be honest. What sound or noise do you love? I love the sound of the singing of birds. So what sound or noise do you hate? The sound of people crying by being abused. What profession other than your own would you like to attempt? Directing. There's time for it. Yeah. What profession would you not like to do? Directing. Directing. No, what profession I wouldn't like to do? I wouldn't like to be a person in a structure that has to lay off people. And the last one, if heaven exists, what would you like to hear God say when you arrive at the pearly gates? What are you doing again here? Ladies and gentlemen, thank you very much, Gustavo.
До речі, слова мені передати. Година концерту і потім вже двічі викликали на віз. І це просто кайф. Плакала кілька разів, але шкода було, що не можна було знімати. Я розумію, для чого це зроблено, але прям ходили наглядачі, чоловік 10 по залу, і як тільки людина діставала телефон, до неї одразу підходили, і це якось трохи дико, тому що всі розуміють, що треба бути культурними, і ніхто би просто так там голосно не знімав би, там, чи в спішку не вмикав би.
Коротше, цього трошки не зрозуміло, було неприємно, але загалом емоцій купа. На цьому все. Сподіваюсь, вам було цікаво. Сподіваюсь, це вам дасть мотивації не втрачати свої шанси і ходити на концерти, запам'ятовувати свої вечори. Краще повчіться на моєму гіркому досвіді з Linkin Park. Коли вони приїжджали в Одесу, я не пішла, тому що я була студентка, грошей не було, і я не знайшла ці гроші. Я пропустила єдиний концерт в Україні, і потім Честер помер, і я вже не зможу ніколи піти на концерт Linkin Park. Тому не втрачайте ці шанси, якщо є можливість, ви гроші все одно заробите, а ці емоції залишаться з вами на все життя. Дякую за перегляд.